У перерві між змаганнями Михайло Романчук зі своєю дружиною Мариною Бех Романчук разом тренуються на стадіоні Поділля у Хмельницькому. Михайло розповідає, що займається спортом 6 років, а зараз рекордсмен України та чемпіон світу з плавання. Додає, що через завантажений графік мало часу проводять разом та рідко їздять підтримати на змаганнях одне одного. У нас просто такі графіки, що, наприклад, коли в мене змагання, то в неї тренування, коли в неї змагання, то в мене тренування, і ми завжди в різних країнах, тому це досить тяжко. Єдиний раз момент, коли два моменти було, коли вона до мене приїхала в Данію на чемпіонат Європи на короткій воді, де я виграв, і я до неї приїхав в Берлін на чемпіонат Європи, де вона Марінка була другом. Михайло каже, що перемогти у чемпіонатах легше, коли є підтримка дружини. Звичайно, один одного підтримуємо, тому що без такої підтримки дуже тяжко щось зробити самому, а так один одного підтримуємо. Тренуватися двом краще, ніж одному? Звичайно, набагато легше. Ну, тим більше, що в мене зараз іде зміна діяльності з води на сушу, то для мене це трошки непривично. Марина Бех-Романчук – учасниця та фіналістка літніх Олімпійських ігор 2016 року та призерка й чемпіонка міжнародних змагань. Її тренер Вадим Крушицький розповідає, що у легкоатлетки зараз інтенсивне тренування до чемпіонату України та світу. Цього сезону в нас, в принципі, вже за спиною є бронзова медаль чемпіонату Європи в закритих приміщеннях у Глазго, Великобританія, бронзова медаль других європейських ігор індивідуально і золото командних. У нас взагалі по графіку є ще відбірковий чемпіонат України до чемпіонату світу і безпосередньо чемпіонат світу у Катарі. Тому зараз іде цілеспрямована підготовка до цих змагань. Вадим Крушицький розповів, що рекордний стрибок довжину Марини Бех-Романчук – 6 метрів 93 сантиметри на відкритих стадіонах і 6 метрів 85 сантиметрів у закритих приміщеннях. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.